Шлях від Тайваню до України більш ніж 8 тисяч кілометрів. А на цьому тижні Київщина отримала гуманітарну допомогу з Тайваня. Йдеться про понад 150 спеціалізованих медліжок. Вартість однієї – близько 23 тисяч гривень. Поставка профінансована Пресвітеріанською церквою Тайваню та Boxing Construction, а також широко підтримана тайванськими активістами. Допомога отримують Київська область, лікарні. Це Ірпінська ЦРЛ, Макарівська ЦРЛ, Славутич ЦРЛ. А вже 25 жовтня 15 нових медичних ліжок прибули до Славутича, які забезпечать комфортне перебування пацієнтів у Славутичській міській лікарні. Крім того, у рамках цієї програми будуть отримані і додаткові дефіцитні ліки. Саме після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Тайвань всіляко підтримував українців, і мені хотілося б, щоб прості українці про це знали. В першу чергу їхнім міністерством закордонних справ та міністром Джозефом було оголошено про збір допомоги гуманітарної для України і також про відкриття рахунку. Було зібрано тайванськими громадянами 40 мільйонів доларів США, 600 тонн гуманітарної допомоги, 27 тонн медичних матеріалів. Але окрім офіційної допомоги від Тайваню, українські громадяни, наша громада тут також постійно продовжує працювати над різними гуманітарними проектами і допомагати співвітчизникам. Наприклад, ці ліжка, які сьогодні ви отримали, українська громада разом із представниками Team Taiwan відправили їх у дуже знаковий для всіх українців день. Це відбулося офіційно на День Незалежності України. Славутич вдячний за допомогу лідерці української громади в Тайвані Ольги Куліш та її чоловіку Ліню Юе, а також активістам Team Taiwan в Україні Богдану Кущ та Анні Компан, що з весни організують поставки гуманітарної допомоги з Тайваню до міст України, вражених російським злом. Окремо подякую Юрію Репиху за доставку і дякуємо благодійникам за увагу до Славутича, адже кожна допомога для нашої лікарні – це крок до покращення якості надання медичних послуг у місті. Така командна праця тільки доводить, що часом українські волонтери можуть зробити чи не більше, ніж дипломати. Особливо, коли йдеться про Тайвань, послідовного союзника українського народу.